Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах. Позбавити волі від 7 до 12 років можуть чоловіків, яких підозрюють у підриві гранат у Тернополі. Чи всі парафії області святкуватимуть Різдво 25 грудня, дізнавалися журналісти Суспільного. Тернополянин Богдан Волошин переміг на Кубку України зі змішаних єдиноборств. Від 7 до 12 років позбавлення волі може обрати суд чоловікам, яких підозрюють у підриванні гранат в Тернополі 8 та 9 листопада. Про це під час брифінгу розповів прокурор області Андрій Миколайчук. За його словами, підозрюваним обрали запобіжний захід – тримання під вартою без можливості внесення застави. Повідомлення про підозру здійснено за трьома статтями Кримінального кодексу України. Це частина 4, 189, мова йде про вимагання, поєднане з погрозою вбивства чи в умовах воєнного стану. Це частина 2 статті 194, це мова йде про пошкодження чужого майна шляхом вибуху. І частина 1 статті 263 Кримінального кодексу України, яка передбачає відповідальність за незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами. Ну, найважчий злочин, найважча санкція з статті передбачає максимальне покарання в даному випадку від 7 до 12 років з конфіскацією майна. Сьогодні також здійснюємо повідомлення про підозру, наразі за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України, і до суду скеровано клопотання про обрання йому запобіжного заходу. За клопотанням слідчих, погоджених з прокурорами, обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою безальтернативно, тобто без можливості внесення застави. Про обставини справи розповів начальник Нацполіції області Сергій Зюбаненко. По вулиці Чумацькій було встановлено розтяжку, що привела в дію гранату F1. Інший вибуховий пристрій, який був встановлений на автомобіль Porsche Cayenne на вулиці Руській, був приведений в дію саморобним вибуховим пристроєм з таймером, так само шляхом підриву гранати F1. 12 грудня потерпілому на телефон почали надходити погрози з вимогою $85 тисяч. Якщо ці кошти не були б надані вимагачам, вимагачі погрожували фізичною розправою і продовженням даних підривів. Правоохоронці встановили чоловіків, причетних до вибухів. За словами Сергія Зюбаненка, це тернополяни. Організатору 53 роки, його помічнику – 49. Чотири громади на Тернопільщині цьогоріч святкуватимуть Різдво 7 січня, каже митрополит Тернопільський і Кременецький Нестор. За його словами, ці парафії Православної церкви України не перейшли на новоюліанський календар. Ми збирали перед 1 вереснем інформацію, і станом на той час на Тернопільщині, саме в Тернопільській єпархії Православної церкви України, було 10 громад, які сказали, що вони наразі поки що залишаються на старому стилі. 6 громад протягом цих декількох місяців все-таки змінили свою думку і вирішили перейти на новий стиль. Наразі це тільки 4 громади. Це 2 громади на Підгаєччині, 1 громада на Вишнівеччині, 1 громада на Шумщині. До Православної церкви України на Тернопільщині входить понад 550 парафій, каже митрополит Нестор. Про те, чи можуть залишитися парафії на старому календарі, каже. Їх ніхто не буде змушувати, скільки вони захочуть залишатися, хоч 10 років, хоч 50 років, немає жодних якихось ні намірів, ні причин їх змушувати перейти на новий стиль. Це має бути їхнє внутрішнє бажання і рішення самої громади. Керівник прес-служби Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви отець Олег Харишин ситуацію із переходом парафіян на новий календар коментує так. У нас на Тернопільщі, в межах Тернопільсько-Зборівської архієпархії, відбувся, я би так сказав, 100% перехід всіх парафій на новий календар. Почесний пастор Першої церкви християн Віри Євангельської Володимир Терещенко каже, протягом 4 років віряни святкують Різдво 25 грудня. Це питання, так би сказати, поступово до нас приходило, і поступово, плавно ми перейшли на святкування 25 грудня. Не було для нас якихось, як я вже сказав, якихось вказівок, якихось особливих рішень.
просто служителі, пресвітери, об'єднання мали такі зустрічі, і це пропонувалося. Це не було як вказівка, це була як пропозиція. І ми розуміємо, що це є правильно і це є нормально. Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. У Домі печалі прощаються із військом Іваном Гавришком. Чоловік загинув 11 грудня на Луганському напрямку. Священнослужителі відправили панахиду та траурною колоною пройшли до Миколинецького кладовища. Поховали Івана на алеї Героїв Миколинецького кладовища. Дружина загиблого Наталія Гавришко розповідає. Чоловік добровільно пішов на війну 6 березня минулого року. Каже, служив Іван у 68-й окремій єгерській бригаді імені Олекси Довбуша. Ми порадилися, і я йому казала, що я прийму його вибір. І він вибрав так, і він так зробив. І він в перші дні пішов воювати. І я думаю, що він той обов'язок, який він взяв на себе, то він його виконав. Попрощатися з військовослужбовцем прийшли рідні, друзі та знайомі. Серед них подруга Івана Гавришка Марія Рабій. Каже, Іван Хрещений – батько її сина. Та коли стала ми незалежна Україна, він казав, що я відбудую церкву, ми будемо розмальовувати. Він був дуже побожний, він хотів розмалювати церкву. Він був був такий українець. Провести Івана Гавришка в останню дорогу прийшов Олексій Мудрий. Чоловік розповідає, Іван родом зі села Калагарівка Грималівської громади. Ми його всі поважали і всі вважали. І знаємо його від такого вже до такого, що як він вже вийшов і женився, пішов в Тернопіль. Він така людина був, він хотів захищати свою батьківщину і нас. У Івана Гавришка залишилася мама, дружина, доньки Вікторія та Валентина. Тетяна Панченко, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Славену, славну владичицю нашу, Бога Матицю і Пресвятіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе єдине одного, і все життя наше Христові віддаймо. Так розпочався форум соціального служіння «Великого бажайте» у селі Заздрість в селі патріарха Йосифа Сліпого. Цьогоріч його присвятили духовно-психологічній підтримці родин загиблих, безвісти зниклих та полонених військовослужбовців, розповів директор Каритасу в Тернополі Роман Загородний. На цьому заході, на цьому нашому форумі є присутні 25 родин наших загиблих героїв. З нашого міста Тернополя, міста взагалі з області, оскільки при нашій Тернопільсько-Зборівській архієпархії діє така спільнота, якою опікується отець Микола Квич. І, власне, для того, щоб допомогти таким людям пережити втрату близької людини, чи це чоловіка, чи сина, чи батька, звичайно, це є місія цієї спільноти. І тому сьогодні ми зібрали їх тут, щоб спільно помолитися. Ми стараємося завжди, чи можемо підтримувати такі сім'ї, підтримувати ті парафії, які вже працюють із родинами загиблих наших воїнів. Сьогодні також хочемо їм дати такі невеличкі святкові пакунки, солодощі, там різномісну продукцію, щоб тим самим показати, що вони для нас не є забуті. Взяла участь у форумі матір загиблого військовослужбовця Артура Артемахарєва Жанна Балдюк. Її син загинув у січні цього року у важких боях на Луганщині. Жінка каже, такі зустрічі родин загиблих відбуваються щомісяця. Я б хотіла, щоб всі сім'ї до нас приєднувались. Це настільки воно духовно заспокоює, духовно врівноважує ці молитви. Взагалі все, воно дуже-дуже легше стає, бо кожного дня, щоб жити з цією думкою в собі, це дуже важко. Мене, наприклад, рятує ще робота. Коли людина починає падати духом, цей біль, він ще більше пробирається, ще більше, і на родину він ще більше навіть тоді проявляється. Надія Щирба – мама Тараса Щирби, який загинув на Бахмутському напрямку в листопаді 2022 року. Жінка каже, розділити біль втрати найкраще можуть ті люди, які самі пережили подібне горе. Ми один одного розуміємо, навіть без слів ми розуміємо. І коли ми навіть розказуємо
про своє горе одне другому. Нам від того стає легше, бо ми розуміємо, що ми розказуємо людям, які нас розуміють. Нас завжди збирає отець Микола, наш капелан. Зустрічі, вони дійсно, вони нас якимось чином зцілюють. Коли Тарасик мій приїжджав в відпустки, він завжди старшому синові казав: «Я воюю за Україну, а ти вчися, щоб ти міг збудувати державу». Під час форуму для родин загиблих також організували тренінг і спілкування із психологиною Наталією Бойко. Кожна людина, вона проходить от оце проживання і горювання. Якщо людина намагається цього уникнути, то через якийсь час її психіка, організм все рівно повернеться для того, щоб прожити це. Координатор відділу військового капеланства при Тернопільсько-Зборівській архієпархії УГКЦ отець Микола Квич каже, в лютому для сімей загиблих захисників планують організувати відпочинок і реабілітацію у Зарваниці. Є духовний формат, тобто те, що ми як церква даємо їм, ну і відповідно є психологічно-терапевтичний, де я аналогічно так само стараюсь десь в цьому підтримувати чи супроводжувати ці родини. Ми мусимо всі десь у цьому брати участь для того, щоб наше суспільство оздоровлювалось через якісь заповіді любові, через якісь чесноти християнські. Оксана Максимлюк, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. З перемогою на Кубку України зі змішаних єдиноборств повернувся тернополянин Богдан Волошин. Чоловік достроково переміг двох суперників у ваговій категорії 77 кілограмів. У цій категорії, каже чоловік, змагалися семеро спортсменів. В фіналі проти мене був спортсмен з Києва. Мені вдалося його задушити в першому раунді. З ним було трохи простіше через те, що він почав відкриватися. Під час того, як піднімався в стійку після мого кидка, він почав віддавати свою спину, я вплів ноги, розкатав його по землі. Після того почав вже працювати над тим, щоб забрати його шию і задусив його. Більше 3 років тренує Богдана Всеволод Маліченко. Зараз відпрацьовують тактику ведення бою. Власне, таким прийомом ми і перемогли свого суперника в фіналі на Кубку України. Тренується Богдан Волошин двічі на день. Підготовка до Кубку України, каже Всеволод Маліченко, тривала 2 місяці. Кубок України, чемпіонат України – це завжди високий рівень, завжди хороша конкуренція з хорошими спортсменами. Ми билися в віковій категорії 18-20 років, ще не подорослі, є ще категорія 21+, від 20 років і старше. Тобто суперники Богдана також були цього віку 18-20 років. Насправді ми не знали, хто буде суперниками в нього, знали вже власне на самих змаганнях. Відповідно, підготовку ніяк не міняли. За 4 роки, розповідає Богдан Волошин, провів 22 поєдинки. 16 з них переміг, каже спортсмен. До цього займався кікбоксингом і джиу-джитсу. В змішаних єдиноборствах є всі види спорту, відповідно, треба знати, які удари в стійці, так і як кинути свого суперника, як його законтролювати на землі, як знайти больовий прийом, так само потрібно знати цей і захист, якщо суперник буде використовувати ці техніки проти тебе. Тому потрібно поєднувати якраз тренування, поєднувати різну фізичну підготовку і технічну. Це перша перемога Богдана Волошина на всеукраїнських змаганнях, розповідає спортсмен. Про завдання, які ставить собі у цьому виді спорту, каже. Моя ціль – стати найсильнішим бійцем світу. Спершу, як я починав тренуватися, моя ціль була пояс UFC, але я поставив більшу ціль – це ще так само провести кілька захистів пояс UFC, так само завоювати його в іншій ваговій категорії і, відповідно, стати кращим бійцем, першим номером рейтингу, незалежно від вагової категорії. Зараз спортсмен готується до чемпіонату України, який відбудеться навесні наступного року. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.